На місцевому кладовищі у селі Красна спочивають 14 невідомих інтернаціональних солдат часів Першої світової війни. Є різні версії того, ким були військові, які тут поховані. За однією з них могили належать воїнам Австро-Угорської армії, що були поранені на фронті та перевезені на лікування до військового госпіталю, який був розташований на території тодішньої школи. Школи ще не було, бо школа побудована при чехословаках, а в той час була маленька каменна школа. Маленька, класик малий і прихожа маленька з каміння. Не мали де, і ту школу використовували як лазарет. Лікували поранених тих. Поступово, як їх лікували, помирали і тут їх ховали на кладовищі. Що ж до могил невідомих інтернаціональних солдат, то їх, як і інші військові поховання на території Закарпаття, було упорядковано після закінчення Першої світової війни за наказом уряду Чехословаччини. Кладовище було при чехах більш-менш так. Збережене, хрести були сливові перші, тривали довго вони, сливова деревина, сливи, потім пропали. У 90-х роках відновити хрести на могилах воїнів взялись місцеві активісти. При радянській владі знайшлися люди добрі, директор школи, бувший покійний. Поклали хрести нові. Ну, то смерекові хрести, знаєте, потривали смерекові. Років 15-20 теж поломилися, то все сталося лише бугорки. Нині за могилами інтернаціональних солдат доглядає 85-літній Михайло Сойма. Будучи на пенсії, чоловік працював церковним скарбником, і з його ініціативи зробили нинішні металеві хрести. Кажу, давай. На заводі вже двоському бомбили завод, металу було доста. Заплатили з церковної каси за ці хрести, виготовили 14 хрестів і встановили їх. І з того часу я почав помалу доглядати на там. Вірогідно, що солдати, які похоронені на сільському кладовищі, були вірянами різних конфесій. Солдати там похоронені інтернаціоналісти, бо в австрійській армії були капелани п'яти конфесій. І то було, казали, дружба народу. А там була дружба. Бо там капелан був і православний, і греко-католицький, і римо-католицький, і юдей був, і мусульманин був. П'ять капеланів було. Як хоч, так ось і сповідуй. Пан Михайло вважає, що військовослужбовці, які спочивають на цьому кладовищі, хоч і були представниками різних націй і конфесій, але все одно заслуговують пошани. Тому необхідно доглядати за могилами, щоб зберегти пам'ятку Першої світової війни ще на довгі роки.